Напівзруйнована будівля, яка перетворилась на громадську вбиральню. З таким сусідством вже багато років змушені миритись жителі мікрорайону Пентагон. Люди кажуть, колись тут був заклад громадського харчування. Згодом його закрили, а будинок почав поступово руйнуватись. Зараз тут постійно стоїть неприємний запах, а поруч час від часу з'являються купи сміття. Там грязь, там мерзость, там розсадник інфекції. Це 100%. Пан Анатолій, мешканець будинку 111А по вулиці Ілони Зріні, каже, ця будівля стала справжньою антипринадою району. І самим неприємно ходити поруч, і соромно перед туристами. Там постійно хтось, якісь люди і старшого віку заходять туди, що там робиться. А вечором там і буває, що і стріляють, і бахкає щось, а що то таке, і вогінь там якийсь розкладують. Бог я знаю, що там твориться. Сирость від тіля тягне в стіну, і в нас в квартирі сирість іде так. Це сильно заважає. Я не знаю, коли вони, чи вони думають ремонтувати то кафе, чи не думають. Жителі мікрорайону кажуть, вже неодноразово звертались до влади, однак кардинального вирішення проблеми так і не дочекались. Ось тут, около остановки автобуса, вот это вот, ну как, безобразие, это кошмарное. Во-первых, там мусор сгребают, скидают. Вот. Потом закрыли, я даже ходила в горисполком. Вот, по-моему, даже с Балогой разговаривала, вот, с нашим мэром. Вот, что здесь непорядок, чтобы что-то хоть навели. Правда, кусты обрезали, все сделали, вроде как-то хорошо было, облагородили. И даже позабивали фанерой или чем-то там, не знаю. Так что вы думаете, через какое-то время все равно пробили, вот с той стороны, если зайдете, там будет, увидите, опять дырка. Опять там что-то, хто це делает, конечно, ніхто не знає. Водночас жителі мікрорайону мають своє бачення вирішення проблеми. На думку мукачівців, стару будівлю краще взагалі знести, а на цьому місці можна відкрити будь-який заклад, кав'ярню чи магазин. Я би на місці от мера этого взяла би, оцінила вот это все. Кто-то ж хозяин должен был быть вот этого всего. Вот. И продали. Если предъявит кто-то претензию, пожалуйста, ему вернут эти деньги. А здесь тот, кто купит, он, конечно, сделает все это, конфетку можно сделать. Здесь прекрасное кафе было раньше, вот. Здесь нормально все было. Та поки проблема залишається невирішеною, ця будівля і надалі буде муляти очі та випробовувати нерви місцевих жителів.